Перші кроки в облаштуванні зони відпочинку для мешканців Дальнього Ковальського зроблені. Альтанку обновили, додаткові лавочки встановили, водойму відкачали, почистили та поглибили. Крім того, працівники заводу ЗБШ, а саме вони облаштовували зону відпочинку, висадили близько 350 саджанців дерев. Переважна більшість – це сосни, а ще є берізки та липи. І хоча сьогодні зона відпочинку має не дуже привабливий вигляд, часом буде радувати мешканців мікрорайону, запевнив голова асоціації Рада керівників міста Василь Куницький. Я б дуже хотів би, щоб воно потрібне вам всім. І ви тут живете, і було б дуже добре, якщо ми всі разом його зберегли. Берези посадили. Я говорю, що практично траву ми ще посіємо. Хай тільки буде траву, ми купили, у нас є. Ми посіємо тут ще траву, новим це все. Якщо будуть дощі, буде тепло, трава швидко виросте. Я прошу всіх вас. І говорю, що давайте будемо за цим дивитися. Не тільки, щоб ми відповідали, а всі разом. І я впевнений в тому, що тут буде все в нас нормально. Люди, які зібрались на майданчику біля водойми, наголосили на необхідності облаштувати громадську вбиральню та встановити великі контейнери для сміття. З пропозиціями погодився і міський голова Володимир Москаленко. Це якби початок, такий початок. А тут вже треба, скажімо, ще може дерево досаджувати, потім треба елементи розваги, може дитячий городок кинуть. А там, от бачите, от там, де цей був циганський базар, отам я планую зробити містечко штучним покриттям. Знаєте, як оце ми робимо? Для дітей спортивне, да, містечко. А ваш мікрорайон такий великий. Тут буде зона рекреації, відпочинку, тут навіть не обговорюється. Ковальський – це один із віддалених куточків нашого міста. Тож мешканці мікрорайону позитивно сприйняли оновлення зони відпочинку. У нас самый дальний район в городе, мне кажется. И это очень хорошо, что Василий Иванович решил облагородить наш участок. Потому что у нас очень много семей с маленькими детками. А пойти-то некуда. Дети, подростки, им нужно где-то и играть. И, извините, с собачками тоже надо где-то гулять. Которые, чтобы было приятно, даже просто посидеть в вечернее время. Это очень хорошо. Спасибо вам большое. Конечно, все усовершенствуется, все нарастет, зелень нарастет. Деревья вырастут и будет очень прекрасно. И вас вспомнят еще наше поколение, наши дети и внуки. Якою ж часом буде зона відпочинку, ми обов'язково покажемо. А цього ж дня Володимир Москаленко оглянув прибудинкові території будинків по вулиці Шевченка 117, 119 та Маяковського 107. Відзначив позитивні зміни. Охайні квітники та двори радують погляд.